Впродовж теми діяльність Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації охоплює велику кількість напрямків. У 2015-му до переліку послуг додалась робота із тимчасово вимушено переміщеними особами. Згідно із статистичними даними, сьогодні в Миколаївській області на обліку перебуває 8600 громадян, які переїхали сюди з окупованих територій Донбасу. Серед них трохи більше 2000 дітей. Всі діти охоплені дитячими навчальними, дошкільними навчальними закладами, школою. Серед них є навіть студенти профтехучилищ і вищих навчальних закладів. Тим часом проблемою залишається забезпечення житлом. Обласна державна адміністрація спільно з міською владою, як варіант, розглядають можливість ремонту одного із гуртожитків. На сьогоднішній день є рішення у міськвиконкомі про ремонт гуртожитку, який дасть можливість розселити нам близько 100 осіб. Фінансуватиметься проект за рахунок коштів міського бюджету та залишків гранту Європейського Союзу. Попередньо завершити роботи планують до вересня поточного року. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.